Вже 2 роки поспіль Україна страждає через нестачу вакцини від таких хвороб, як коклюш, дифтерія, стовбняк та інші інфекційні. Перебої з вакцинацією почалися ще в 2009 році, але гостро постали в 2011. На сьогоднішній день дітей віком до 16 років, яким не зробили вакцинопрофілактику, у Слов'янську нараховують більше 1000. Наразі ситуація покращується. Медичні заклади міста вакциною забезпечено. У нас пару літ були проблеми з закупкою вакцин, поэтому накопилась определенная прослойка людей, детей в частности, которые не остались непривитыми в те сроки, которые заложены в календаре. Сейчас мы получили все вакцины и могут прививаться и детки, которым положено именно в срок в этом году привиться, и те, которые недополучили свои вакцины. Потому что почему тревожит эта ситуация, когда накапливается большая прослойка непривитых людей, детей в частности, тогда эти инфекции поднимают голову и могут превысить эпидемический порог. Щеплення дитини роблять лише після письмової згоди одного з батьків. Аби зменшити кількість відмов, медики знайомлять батьків з сертифікатом якості імунобіологічного препарату. Таку папку з документацією на вакцину має кожний лікар. На їхню думку, такий спосіб переконання виявився дієвим, і кількість відмов зменшується. То тільки вакцинацією ми можемо зупинити масу інфекцій. Таким образом, тільки вакцинацією в світі зупинена натуральна оспа, наскільки ви знаєте, практично зупинен поліоміеліт. Но в некоторых странах он опять поднимает голову, потому что, опять же, снижается прослойка привитых людей.